І отак нас нагло виганяли, що як вивезли нас, дали нам термін один день, одну добу, і казали, вибирайся. То дали нам фіру, і то, що ми на фіру взяли, то ми привезли. Що можна було брати на ту фіру? Необхідне. Документи, пару лашків, і десь трошки хліба, і десь такої його продуктів. Бо завезли нас за 3 кілометри від села в друге село, бо в тому другому селі ішов поїзд попри їхнє село, і нас мали там ладувати. То не казали грузити, не казали ладувати. В тому селі мали ладувати нас. Ми там 3 дні і 3 ночі сиділи в чужих хатах по коморах. В коморі спали, на дворі спали, бо перенос ми забрали, подушки забрали. І ми отак спали. Вошиші кинули там нам. То було страшне. Прийшли вагони, погрузили нас як худобу, ми приїхали сюди на Борщович. Нас розгрузили під голе небо, на станції, ні хати, ні зупинки ніякої, ні даху, ну нічого не було. Ми так сиділи 3 дні, а хлопи пішли, от батьки наші, пішли місця шукати, хатів шукати свобідних, бо поляки звідси виїхали з України, з нашої, туди, а нас сюди. І ми шукали польських хатів. Ну, знайшли дуже таку стареньку хату, ліплинку. Поріг зігнилий, підлога ліплена, одне віконечко маленьке, двері до одної кімнати наліво і направо до стайні. Так що чортий коридор, і корова ходила, і люди. То такі ми мали жити. А потім освободилася ще одна кімната, хата коло церкви, на Білці, бо ми знайшли на Білці, село Білка там, на Вояричицькій районі. Знайшли там інакшу хату, і ми переселилися, там вже було 2 кімнати. І зараз через плід церква. Ми мали потім вже ліпше. Але сидіти нема чого, бо треба чогось жити. Тато пішов шукати роботу. Шукав скрізь, ніде не знайшов ближче, аж тут, в старім селі. Де Білка, де старе село. В старім селі він зупинився, робив завідувачу на Борякопункті, а я пішла до школи.